Mm-hmm. Oh, very, very modern. It's very easy. Okay. So, welcome to this press conference of the Nordic Ukrainian Summit. We will begin with statements by the leader. This meeting we have had very open and frank. Why would they accuse Ukraine of this at this moment? It would be very interesting. У Росії все дуже просто. У Росії немає перемог. Немає. Він більше не може мотивувати своє суспільство, і він більше не може відправляти просто так на смерть своїх військових. Він не може мотивувати більше свою державу. У нього немає перемог. На полі бою друга армія світу програла. Вони не спроможні окупувати Україну. Вони отримали відсіч від нас. Тепер йому потрібно хоч якось мотивувати цих людей, щоб вони йшли вперед. Окрім, а вже ж, тих вагнеровців, які складаються з зеків, які, якщо не йдуть вперед, а повертаються назад, вони самі ж їх розстрілюють. Today, President Zelensky, you said, or perhaps rather asked, accusing Ukraine of an assassination attempt on Putin. Тобто, зрозуміло, що він не спроможний більше продавати інформаційно, вибачте за використання слова «продавати», але тим не менш, продавати інформаційно своєму суспільству перемоги. Більше перемог у нього ніяких немає. Вони програли цю війну, програли як держава, програли історично, програли повагу, яка у них була, не була. Це не мені судити сьогодні. Thank you for the opportunity. Anna Gordon for Reuters News. This is a question for President Zelensky. The Black Sea grain deal is... Я не бачу зацікавленості Росії продовжувати зернову ініціативу, але це відбувається щоразу. Але ми не шукаємо зацікавленість Росії. Ми шукаємо виконання домовленості з нашими партнерами. Щодо зернової ініціативи, у нас є чіткі домовленості з Гутєрішем, генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй, і з президентом Туреччини. Верто, коли журналісти піднімають такі запитання, вони дуже-дуже допомагають. Specifically, thank you. It sounded like we have a sixth northern country when we discussed. Yes. Thank you. Thank you.